Господь з вами, і з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки: Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці та й сказав йому іди слідом за мною. І, залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину в своєму домі. І був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ними при столі. А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи Чому це ви їсте і п'єте з митниками та грішниками? А Ісус у відповідь їм сказав Нездорові, потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати неправедних до покаяння. А грішників. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри. Сьогоднішню проповідь розпочну з того, що сьогодні 25 лютого. Дата, яка є особливою. Вчора був. Такий день, коли, в принципі, за останні два тижні, але особливо вчора дуже багато людей, різних відомих людей, наших друзів, товаришів, всі згадували, як це переживалося, як початок війни переживався рік тому. Незадовго до цього, як кажу, там два тижні тому, можливо, навіть трошки більше, згадувалося про те, що в нас був. Рік під назвою Лютий. Цей лютий би, не закінчувався, тому що прийшла весна, ми її не помічали, бо ми жили під враженнями від е, Бучі. Е, було літо. Ми були шоковані від інших речей. Була осінь, ми були вражені від ізюму, від тих масових поховань. Ми весь час були чимось вражені, і ми не помічали зміни пір року навіть. Не було часу, коли дивитися там, як квітки розцвітають. Не було часу звертати на якісь інші речі. Тому що цей шок від того всього, від всієї війни, від її страхіть, жахіть, важко оправитися. і... Напевно, це непросто. Тому цей лютий з минулого року він не би, не закінчувався. І тут, чуючи про, е, ну чуючи, не чуючи, ну просто дивлюсь, дата 25 лютого сьогодні, е, це якби дата якої не існує. Це як є такий жарт, що, наприклад, е, усі, хто хоче там, встигнути зробити якісь важливі речі, Буде якась така особлива акція, десь там в якомусь магазині чи там в якомусь закладі, з 29 по 31 лютого. Таких дат не існує. Ну там один раз на 4 роки, високосний рік, 29-й існує. Ну, але немає 30-го, немає 31-го. Тому це такий жарт, що <кій> дати, яких не існує просто. Так само, не мов би не існує 25 лютого, тому що те 24 ще з минулого року, вже понад рік, сьогодні це відбувається, цей понад рік, День Плюс. Те 24 22 року, не мов би ще не закінчується, воно не мов би триває і продовжується досі, по, -по, -по сьогодні. І це не мов би як в якихось фантастичних фільмах на кшталт. День бабака, коли людина прокидалася кожен день. І кожен день був той самий день, той самий день, той самий день. Та весна ніколи, ніколи, ніколи не наступала. Або там Еквілібріум, Елізіум переплутав. Або якісь інші. Ну, і от ми живемо не мов би, в якійсь такій фантастиці, що ну щось таке нереальне абсолютно. Але. Сьогодні таке 25 лютого 2023 року. І сьогодні вже е, триває ця війна рік і один день. І ми з вами. Ну, я кажу проповідь, ви її слухаєте. Значить, ми з вами живі. Е, що це означає? Ну, Для мене це означає те, що сьогодні читалося в хотів сказати «Алілуя», але зараз пісня має «Алілуя». Хвала тобі, Христе! Я не бажаю смерті грішника, а бажаю, щоб він відвернувся від своєї дороги і щоб жив. Господь Бог хоче, щоб кожен з нас, той, хто живий, щоб ми з вами жили. І живучи, щоб ми відвернулися відверталися від своїх гріхів. Період Великого посту це такий великий період, коли ми згадуємо про свої гріхи. Нам весь час хотілося б говорити про гріхи інших людей. Нас постійно заносить в ту сторону. Так приємно поговорити про помилки, гріхи, проступки інших людей. Тоді свої видаються не такими вже й важливими, але треба, власне, говорити про свої гріхи, як би не хотілося говорити про гріхи інших людей. Так от. І сьогодні ми з вами маємо ось це 25, те і сьогодні ми з вами живі. Живіть для того, щоб покаятися. І сьогоднішній фрагмент він розповідає саме про це покаяння. Покаяння, наприклад, навіть одного з апостолів Леві Матей, автор одного з чотирьох Євангелій, який пройшов досить великий шлях цього самого покаяння. І я би хотів, щоб ми з вами вміли читати Євангелія, зупинятися на деталях. От подивіться. Якщо ви дивитеся якийсь, наприклад, кіноогляд, ну от я свого часу робив їх, зараз вже, на жаль, не роблю. Або там дивитися кіноогляди якихось інших авторів, або дивитися огляди там, якоїсь картини, ті, такої чи іншої. І хтось пояснює і каже: ось тут, наприклад, є така деталь, ось тут, наприклад, є Адам, він не входить в кадр, і його нога виступає, виступає поза картину. Вона намальована, вона в площині картини, але вона не, мов би виступає. Е, і тут автор фон Ейк, 600 років тому, хотів передати, що та реальність, яку він змальовує на цій картині, на цьому вівторі генському, вона якби є на картині, але ця картина переходить в реальність. Це те, про що є тут, в нашому реальному житті. Це не тільки те, що намальоване, це те, про що ми живемо насправді. Ці всі події, речі, історії з ангелами, з раєм, з святими, з мучениками, праведниками і так далі це все реальність. І ось коли ми навчимося так само читати Євангеліє, помічаючи якусь невеличку детальку. Тоді ми починаємо розуміти Євангеліє так само, як вчимося розуміти кінокартини чи мальовані картини. Починаємо розуміти, а так, от про що воно було, ось чому це так означало. Зупинімося сьогодні на кількох таких деталях. Читаємо того часу, тут скажу, що коли ми з вами читаємо кожен день на літургії, що того часу Ісус сказав, або того часу Ісус зробив, мусите розуміти, що це текст. Ось ці слова того часу не євангельський, а це текст, який є в лекціонарії. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що в Євангелії ми читаємо попідряд. Вірш за віршем, розділ за розділом, рядок за рядком. Е... Натомість е... переривається, якби, початок і переривається кінець. І е, в тих фрагментах, які читаються на літургії, вони мусять бути якось зазначені, що це початок, а що, е, і це кінець. Мусить бути якась актуалізація. Не може бути просто так е, з середини слова, наприклад. Е, Ісус побачив. Е, ну, треба якби зрозуміти, коли це було, що це відбувається. Тому пишеться того часу. Але це ще раз додаток з е, лекціонарія. У Євангелії, коли ми читаємо ось цей п'ятий розділ Луки, то там м, текст є без цього того часу. Ну і так само не закінчується Євангелія словами слово Боже. Там йде просто наступний 33 й е, вірш. Ну, але це ось такі деталі, але я вам про них хочу розповісти. Так от, Ісус побачив митника на ім'я Леві. Дуже важлива річ. Ісус його побачив. Тут якби звертається така трішки увага, пам'ятаєте, що... Коли ми читали про жінку, яка кривоточила. Ісус питається, його стискають люди. Він питається, хто мене торкнувся? Тоді апостоли обурилися і кажуть, учителю. Всі тиснуться до тебе. Ти питаєшся, хто тебе торкнувся? Ну розумієте, уявіть собі, маршрутку, який людей забито битком, всі труться, проходять, хтось там решту передає, хтось там е е, якусь там торбу людям по головах передає. А тут хтось питається, хто мене торкнувся. Ну, тут маршрут Тут всі торкаються одні одних, так? але він звернув увагу, що вона мене торкнулася, бо той дотик був усвідомленим. Тут так само Ісус йшов, зрозуміло, що Він бачив дорогу, він бачив людей, він бачив будинки, бачив якісь там деревцята, які росли, яких там небагато, але все-таки вони там є в Ізраїлі. І тут питає, і тут написано: і він його побачив. Що це означає? Він на нього звернув увагу. Ми з вами, коли молимося, вчора на вечірньому чаї, якраз я зачитував питання, людина питалася про те, як молитися Розарій. І дивіться, що коли людина сприймає молитву як тільки, от наприклад, за Івана, за Степана, за те, за те, за те, за те, за те, за інше, то це ще означає, що людина ще не зовсім зрозуміла, що таке молитва. Я інколи на проповідях прошу вас написати свою думку з приводу того чи іншого питання, ви пишете. Але мушу вам зізнатися, що дуже часто я хочу прочитати коментар, хочу дізнатися, як ви сприймаєте ту проповідь, на що там я звернув увагу, на що не звернув, або як вона вам відгукнулася, та сама проповідь. Але від якогось часу я перестав це робити, тому що я дивлюся, про що би не була проповідь. Все рівно всі коментарі, скільки б їх не було, будуть тільки за Івана, за Степана і так далі. І так далі. Е, тобто, неважливо, чи кажу проповідь, неважливо, що б я не робив, б не казав, яка би програма не була. Е, все рівно мова про те, що Боже дай за те, за те, за те, за те. Стоп, люди! Будь ласка, зупиніться в якийсь момент. Е, це ще не молитва. Я серйозно кажу, це ще не молитва. Це свідчить про те, що людина ще не зрозуміла, чим є молитва. Молитва починається в той момент, коли, от, наприклад, є виставлення. Навіть якщо ви дивитеся його через екран свого смартфона, там, телевізора, комп'ютера, е, в цей момент найважливіше це не забомбардувати Бога своїми проханнями, що Боже дає того, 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 того. Я не кажу, що ці речі погані. Напевно, вони хороші. Під багатьма речами я готовий підписатися, і я до них долучаюся, і їх дуже сильно і палко підтримую. Але стоп, секунда. Має бути молитва. А молитва це не про те, щоб просити Бога. Молитва це про те, що спершу, спочатку, перший крок я повинен усвідомити Божу присутність. Я повинен зрозуміти, що зараз в цьому приміщенні не знаю, десь в себе вдома, в храмі, в каплиці, в катедрі, на природі, неважливо де. Я починаю відчувати Божу присутність. Господи Боже, я розумію, що Ти є тут. Я звертаюся до Тебе, який є тут. Ти тут знаходишся. Я себе усвідомлюю, хочу розмовляти з тобою, Господи Боже. всемогутній. І тому я дивлюся, можливо, на текст Євангелія роздумую над ним. Можливо, я вдивляюся в, е в якийсь образ, в якусь фігуру, в якийсь хрест. Можливо, я вдивляюся в монстранцію, яка виставлена на е виставлені, як у нас щовечора. І найперше, я розумію, що не я дивлюся на Бога, а Він дивиться на мене. Багато людей до цього не доростають, не доживають, не можуть зрозуміти, що молитва це коли я розумію, Бог на мене дивиться. Він мене якось бачить. І я дивлюсь на нього. І те, що в нас зараз є, ось це побачення, це спілкування, ця розмова, це проведення часу разом це важливо. Тому я зараз. Найперше розумію, що він дивиться на мене, так як ось цей фрагмент Євангелія. Побачив Ісус митника на ім'я Левії. Ну, ясно, що побачив. Він ж всіх бачив, і апостолів бачив, людей, яких зустрічав, бачив. Він йшов по дорозі. Він все бачив, він уважно дивився. Але тут це зазначено. Він побачив його. І від цього починається історія цього Левія. Моя історія, моя. Правильна молитва, моя дійсна молитва, моя молитва, яка працює, починається від того, коли я розумію, що Бог на мене дивиться. І починаю розуміти, як Він на мене дивиться і кого Він бачить. Тоді наступають наступні елементи, але наступні не, наступні не наступлять без цього першого. Тепер йдемо далі. І далі подивився Ісус на нього, подивився, що Той сидить на митниці. І тут ми з вами знаємо ту всю історію, багато разів про це згадується. Зупинятися довго сьогодні на цим не буду, але лише просто скажу про те, що, наприклад, якщо ви дивилися фільм, серіал такий, дуже добре знятий, правильний серіал, дуже вчасний, і будуть люди. І там розповідалося про те, яким чином в Україні люди починали, українці починали співпрацювати з радянською владою. І до чого це призвело? Особливо ось це закінчення <кій> самого фільму. Трагічне. Дуже важливо побачити, що ті люди вони були колаборантами, вони були співпрацівниками, вони були тими, які розкуркулювали інших, тими, які відводили на розстріли інших своїх товаришів, друзів. Це були колаборанти. Сьогодні, коли окупована Донеччина, Луганщина, була Харківщина, і коли звільнялися території, так, там Херсонщина і так далі, і так далі, і залишалися колаборанти, або втікали, або залишалися. І було відомо, що ці люди вони співпрацювали з російською владою. І зрозуміло, що були такі випадки, коли в людини не було виходу, коли людина ну, мусила або її примусили під дулом автомата. І ми це знаємо, і в людини не було виходу. А були такі випадки, і саме, на жаль, мова про них, коли людина саме хотіла вислужитися. Коли людина це робила з переконання, коли людина <кій> тішилася, як ми це бачили на багатьох роликах, там під час якогось там голосування, пам'ятаєте, там жіночки там, пританцьовували там, з російськими прапорцями. Знаємо ці випадки і знаємо, що такі речі є. І розуміємо, що таких людей. Інші не поважають, тому що серед таких, через таких людей хтось втратив майно, хтось здоров'я, хтось життя. І так таких людей не люблять. І євреї також таких людей, колаборантів, співпрацівників римлян, не любили. І ще, звісно, та сама причина, що він був збирачем податків, ну і, звісно, був при грошах. А якщо він мав грошей більше, ніж решта людей, то його не любили, того, що він мав грошей більше. І дуже часто, дорогі друзі, тут на цьому моменті, так на секундочку, коли в нас в Україні люди когось не люблять, то так, якщо розібратися в мотивах, чого якусь людину люблять, а якусь не люблять. То виявляється, що якусь людину саме не люблять тому, що вона заробила. Або має гроші, або там отримала в спадок, або там виграла лотерею, або ще там якийсь бізнес прокрутила, провернула і так далі. І так, в нас таких людей не люблять. Ось. Тому що найкраще побажання, це що в мене була корова, ні, це те, щоб здохла в сусіда. На жаль, ну, будьмо чесними, відвертими. Інколи такі речі проскакують, інколи такі речі помітні. Ну, наприклад, як там з тим самим вимиканням світла. Так? От люди зібралися, написали заяву, чому це не вимикають світла сусідам. Ну бо там якось йшло на лінії, там, з лікарнею чи з чим. І люди таки добилися того, щоб тим людям також вимкнули світла. Ну, десь приблизно йдеться про це. Приблизно. Але йдемо далі. Ісус йому каже, іди слідом за мною. І той, залишивши все, встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі, і почалася далі історія. Левій міг не встати. Левій міг не піти. Пам'ятаєте, як було з пророком Йоною, який був пророком, який мав Боже помазання, Божу благодать, був особливою людиною. Він чув Божий голос, чув Бога. Але Бог йому сказав, йди і проповідуй, і він не захотів йти і проповідувати. Він не пішов. Він почав втікати, ну і там далі та історія з рибою, там і так далі. так далі. Але не кожен пророк вірний своєму покликанню. Не кожна людина відповідає на голос свого покликання, будь-то покликання там, до священичого монашого життя, або й до подружнього. Тобто людина розуміє, що, напевно, потрібно там вийти заміж і одружитися на тій то і на тій-то людині. Але більше би хотілося саме на цій. Хоча від початку зрозуміло, що це погана ідея, що це може закінчитися погано. Ну і, на жаль, відсоток тих самих розлучень, на жаль, на сьогодні є ну, просто гігантським. На жаль. Йдемо далі. Далі починається історія вже не про Леві, починається історія про те, як сприймають Леві. Тоді його не любили, бо він збирав гроші, тепер його не люблять, бо він перестав збирати гроші. Тобто абсолютно так само, як в тій самій прикасті. Так? Ти, е, там, підходить начальник до підлеглого і по шиї йому ляпаса ляп. Той каже, за що, ти чов в шапці? Ну і потім на другий день той вже йде без шапки. Начальник підходить знову потилиці, лупись. За що? А ти чого без шапки? Тобто, чи ти в шапці, чи ти без шапки, тобі дадуть по шиї, тому що, тому що була би людина, причина знайдеться. Так само тут. Тоді збирав гроші недобре, перестав збирати гроші теж недобре. Тобто тішаться вони дуже сильно, фарисеї, все в своєму стилі. Так? Що от якщо зцілив хворого чи прокаженого, чи сліпого, чи глухого, то погано того, що. Субота, а тут просто того, що він це зробив. Ну і тут починаються випитувати, чому це ви їсте і п'єте з митниками та грішниками? Ну, звісно, їсти і пити з кимось. Особливо, от, наприклад, в нашій культурі їсти з кимось це ще таке. А от е, є таке, що от, деякі люди, деяка категорія людей кажуть, що о, а я пив з тим то і тим то, і це вже, вже вважається якимось дуже великим досягненням. Е, людоньки добрі, якщо ви мене чуєте і знаєте, про що я кажу, то хай вас Господь Бог боронить і вбереже, щоб ви вважали за якесь досягнення, що ви з кимось пили. Е, ну, напевно, не до цього потрібно прагнути, і не цим потрібно хвалитися. Ну, це, на жаль, виглядає дуже-дуже сумно. Е, ну, але ось тут дорікають: а чого ви п'єте? З митниками та грішниками. Ну, зрозуміло, що вони з ними бенкетують, святкують, тому що Левій перестав бути митником і починає ставати апостолом. Ісус його покликав. Але фарисеям це не подобається. Можливо, вони хотіли би бути апостолами, можливо, вони би хотіли, щоб Ісус обирав когось іншого. Можливо, і там тих причин було, напевно, дуже багато. Але. Ісус у відповідь каже, і це нам потрібно зарубати собі на носі, записати, не знаю, на чолі, на руці фломастером, маркером, там чим завгодно, чи на стіні виписати. Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати неправедних до покаяння, а грішників. І тут, дорогі друзі, наступна така річ важлива сьогодні, про яку я дуже хочу вам сказати: що не буде перебільшенням. Казати, що дуже скоро, Євангелія в багатьох країнах почне переслідуватися. Вона і по сьогодні переслідується в мусульманських країнах. В багатьох достатньо просто мати святе Писання, мати якусь християнську символіку і за це можуть вбити. І, на жаль, цього зараз відбувається дуже багато в комуністичних країнах ну, Китай. Північна Корея, достатньо теж мати Біблію, наприклад, і тебе вже можуть за це посадити. Просто тільки за те, що ти її маєш, і все цього вже достатньо для ув'язнення. І дуже багатьох християн сьогодні переслідують саме за те, що вони є християнами. Але нас чекає, і ми з вами сьогодні, от на порозі двадцять ну, на початку 21-го століття, е, стоїмо в такому часі, коли Євангелія насправді буде переслідуватися. Тому що е, сьогодні ми маємо таку певну диктатуру різноманітності. Сьогодні ми з вами можемо почути дуже багато таких слів про те, що е, якщо є, ну, наприклад, якийсь статевий розлад людини, ну, наприклад, там чоловік хоче займатися сексом з чоловіком або з тваринами, наприклад, так, от нещодавно в Іспанії узаконили секс із тваринами. Якби про це сказали там, не знаю, кілька тижнів тому, то я би сказав, ну не плетіть дурниць таке неможливо взагалі, ну, про що ви говорите взагалі люди? Ви при своєму глузді. Ні. На повному серйозі, як би це не виглядало. І в ім'я такої різноманітності. І виноситься на транспаранти так само, як 100 років тому комуністичні гасла виносилися, і ця пропаганда пропихалася абсолютно всюди. Так само сьогодні на ці транспаранти вже не червоні, а різнокольорові, виноситься гасло всі різні, всі рівні. Що це означає? Ну, це означає, що якщо ти вважатимеш, що якась сексуальна поведінка людини є девіантною, то це означає, що тебе потрібно переслідувати. Штрафами, ув'язненнями, ну, можливо, ще якимись іншими способами. Я думаю, що ми зараз з вами є свідками саме того, як це відбувається. І так, мені хотілося би сказати, що це якісь там теорії змов, що що ви таке говорите, що це нереально. На жаль, на жаль, реально. На жаль, є підстави говорити про ці речі. На жаль, ще раз кажу, це дуже прикро і дуже сумно. Але е сьогодні живемо саме в такий час, коли людина, яка буде казати, що є таке поняття, як гріх, то хтось буде казати, а доведи, що це гріх? Ну, так само, як, наприклад, от вода мокра, а доведи, що вона мокра. Або сонце світить, а ти доведи, що воно світить. Ну, трава зелена, ну, а ти доведи, що вона зелена. Е, ну, я не мушу доводити про те, що перверсія це перверсія. Навіть якщо хтось проголосує, що от від сьогодні якась перверсія перестала бути перверсією. Там кількістю голосів. Ну, Для того, щоб розуміти, що щось смердить, мені не потрібно доводити. Я чую сам, що воно смердить. Не треба мені доводити. Я це розумію сам. І е, сьогодні живемо в такий час, коли в ім'я, так би мовити, цієї е, різноманітності, а де-факто диктатури гомопропаганди, ми з вами живемо в час, коли е, так людей будуть дуже серйозно переслідувати за наявність власної думки в ім'я різноманітності, в ім'я того, що е, ну, це непогано, це не добре і непогано, це просто інакше. І ця думка вона поширюється різноманітними наративами всюди, як можна і не можна, де треба і де не треба. І таким чином взагалі зникає щось таке, як добре або зле, хороше або погане, правильне або неправильне. Це просто інакше. Це людина просто себе так виражає, це просто така творчість людини. А хто цього не розуміє, то той буде там називатися печерним, затурканим, дурним і ще багатьма іншими. Епі. Епітетами вони постійно змінюються, але йдеться про те, щоб цих людей якось відтіснити з суспільної е, повістки, розмови, е, висміяти цих людей ну так само, як за радянського часу, ще зовсім недавно, 30 років тому, в Україні дитину могли висміяти за те, що вона носила хрестик на шиї, то так само сьогодні можуть висміювати людей за те, що вона е, вважає, що є що є певна поведінка людини. Е, яка є девіантною, яка є нездоровою. Е, і так за це будуть скувати, за це вже цкують, і то дуже сильно. І ця конструкція вона впирається дуже сильно в те, що от є таке поняття, як гріх, є таке поняття, як покаяння. І е, ці люди намагаються сказати: ну як, Ісус, він ж для всіх? Для всіх це означає зовсім для всіх, ну для всіх, для всіх. Але стоп, так Ісус для всіх. Але на секундочку, спершу Ісус каже: Я тебе не засуджую. Але він далі продовжує. Йди і більше не гріши. Так само тут. Я прийшов закликати неправедних до покаяння, а грішників. Тобто Ісус кличе грішників. Так, правда, Він. Е... Приймає абсолютно всіх і кожного, і кожного грішника, і кожен з нас грішник, і кожен з нас грішник по-своєму. Але увага! Ісус не погоджується на гріх. Ісус погоджується на грішника, який кається, а не просто на грішника. Тобто, от я приймаю всі гріхи, щоб ви не робили, щоб ви не виробляли. І, можливо, ви тримаєте руку на пульсі, звертаєте увагу, як там. Про ці речі говориться от зараз з нагоди е, так званого синодального шляху. Е, ну, ця штука, як на мене, є вельми, вельми, вельми небезпечною і несе в собі дуже багато різних троянських конів. Е, і один з них полягає саме на тому, що там девіантну поведінку, грішну поведінку, негідну поведінку представляється як багатство. Або ще й багатство церкви. Ну, тобто люди, які грішать, грішать важким гріхом, не збираються каятися. Натомість їх потрібно прийняти. Ну, тобто, я тебе приймаю, якщо ти хочеш покаятися, виправитися і хочеш повернутися в церкву, бо ти через гріх з неї виключився, ти перестав бути її членом. Але я не погоджуся на те, що е, потрібно прийняти все, незважаючи ні на що. Ні, стоп, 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 стоп. Спочатку. Читаємо, що каже Ісус. Я прийшов закликати неправедних, це правда, Він прийшов до грішників, до покаяння грішників. Тобто, прийшов закликати до покаяння, до виправлення з гріха. Тобто, якщо в тебе є цей тягар, залиш цей тягар. Якщо ти йдеш неправильною дорогою, розвертайся в правильну дорогу. Але не починай переконувати всіх, що це моя особлива дорога, це мій особливий шлях, це мій стиль, я так маю йти і ви маєте мене таким прийняти. Ні, не маю. Інакше християнство перестає бути християнством. Так, людина може впасти, людина може согрішити, людина може помилитися. Це правда, але це не означає, що потрібно це прийняти як норму. А потім ще й іншим дорікати і казати, що ні-ні ні, ви про гріх не кажіть і про сатану не кажіть, тому що це мене ображає. Пригадайте, будь ласка, ну якщо ви дивилися інтерв'ю, я до нього вже вдруге відкликаюся за другий день, за два дні, е, інтерв'ю е, Юлії Завадські, Завадської і Ірини Сашко про той самий синод, Так, Єпископ Язловецький в Празі, е, е, вийшов сказати два слова буквально. Е, е, і коли там різні делегати з різних країн почали казати, що, кожна, е, що кожен голос це голос Святого Духа. А він каже: ні-ні-ні, стоп. Диявол не пішов на канікули, це не означає, що тут немає голосу диявола, і нам потрібно відрізнити один голос від іншого. E -hmm. І тоді одна жінка, конкретно з Німеччини, дуже сильно образилася, e -hmm. сказала, що ну, образилася, подивіться інтерв'ю, там будете все слухати дослівно, щоб я там е -hmm. якось не помилився. Але потім з'ясувалося пізніше, що ця жінка підтримує аборти. Тобто ніколи ще Штірліс не був такий близький до провалу, так? ніколи сатана так жорстоко не палився, розумієте? Він якби і розумний демон, але одночасно тупий, того що палиться на дрібницях. Ну і ось тут, тут вийшла правда, наяв. Ну і я впевнений, що голосом оця єпископа Язловецького тоді справді діяв Святий Дух, бо він пригадав просто таку базову річ: диявол є. І він працює, він спокушає людину до гріха, він веде до нещастя. І сьогодні хочу закінчити цю проповідь. Згадуванням вчорашньої прес-конференції президента. Якщо ви дивилися, якщо не дивилися, то я пригадаю один момент. Був там один момент, якого я особисто, якби в мене питався президенту, я би волів, щоб того моменту не було. Це його реакція на відповідь П'ятому каналу. Я вважаю, все-таки, що. Мало би це звучати інакше, і все-таки зараз на нього покладається не тільки народ України, але й багато в чому і весь світ. І, напевно, йому потрібно вміти підрости більше. Але це вже інша історія. Але інші відповіді, ну, насправді, я вдячний за те, що він казав ті речі, які казав. Я теж не дивився всю прес-конференцію, але ось ці фрагменти, ці відповіді на деякі питання, є дуже цінними. В нього спиталися, що ви, чого ви злякалися, що вам було найстрашніше протягом цього року. І тоді президент сказав, що <кій> найстрашніше було в Бучі після того, як ми побачили всі ті трупи. І тоді я зрозумів, що дияволу він не десь там, а він тут на землі. І я особисто в нашій студії, е, тоді, коли були вибори, критикував дуже сильно президента за те, що він казав, що ні-ні ні, про релігію не, не можна говорити. Про релігію не культурно говорити, так мене навчили вдома. Це він казав, і я його критикував за ці слова, які мені дуже не сподобалися. А тепер, дяка Богу, цей самий чоловік, який прожив цей рік, змінив. Багато своїх поглядів, не всі, але багато яких змінив. І тепер він, наприклад, в своїй промові ж каже: слава Богу за те, що для мене це важливо. Е і далі, ось ці речі, ось про Бучу, те, що він сказав, що найстрашніше було побачити Бучу, всі ті трупи, і ми побачили, що диявол, він не десь там, він тут на землі. Так, от, диявол він не десь там. І не десь там колись. Він тут і на землі. Зараз він працює у головах, в руках росіян. Але також диявол працює в тому, щоб нас спокусити і переконати, що не існує добра і зла, що не існує гріха і праведності, немає раю і немає пекла, що його диявола немає, і Бога також немає. Про те, що просто є різноманітність, є просто інакшість. І це його дуже серйозна стратегія, з якою нам з вами, нашому поколінню, прийдеться боротися і казати, що ні, диявол є різноманітність, ось та сама так званий той плюралізм думок, це намагання переконати нас, що не існує добра і зла, і не існує гріха, але гріх існує, наслідок гріха смерть. І нехай Боже слово, яке нас сьогодні закликає до покаяння мого особистого і твого, брати і сестро особистого, нехай це Боже слово залишається в нашій пам'яті, щоб ми чітко розуміли, що добре, а що погане. А хто намагається розмити, то розуміємо, що це голос сатани.